На трасі Одеса-Рені на ходу загорілася маршрутка. Інцидент стався у четвер в день на 210-му кілометрі автодороги. Пасажирський мікроавтобус прямував за маршрутом Одеса-Ізмаїл. У момент загоряння в салоні перебувало 8 пасажирів і водій. Усі вони самостійно вибралися з мікроавтобуса, що палав, ніхто не постраждав. Пожежу ліквідували за півгодини, її причини нині встановлюються.